Негода, яка накрила Україну, в останні дві доби забрала життя 10 людей. 23 постраждали. Енергетики і рятувальники досі долають наслідки стихії. В Міненерго повідомляють, що на сьогоднішній ранок без світла залишаються сотні населених пунктів у 12 областях. Найбільше на Одещині – понад 300 міст і сіл. На Миколаївщині – більш як 150. Понад 1000 автівок із заметів звільнили рятувальники. – Штормові вітри повалили більше 150 дерев. Ну, а більше про наслідки буревію на півдні та в центрі країни розкажуть мої колеги. У Кропивницькому боротись зі снігом, що випав за неділю, та понеділок виїхали 7 тракторів та 6 вантажівок. Однак цього виявилось замало і більшість вулиць залишаються нерозчищеними. Попри це, громадський транспорт працює у звичайному режимі. А от більш як половину міжміських рейсів довелось скасувати. Найскладніша ситуація саме на трасах Кіровоградщини у напрямках Умані та Одеси. За кілька днів до виникнення цієї негоди служба порятунку проводила широку інформаційну кампанію із проханням до громадян не виїздити без нагальної потреби. Зверталися і просили перечекати негоду вдома. Але все ж життєві обставини у кожного складаються по-різному. І за цей період погіршення погодних умов громадянам була необхідна допомога наших рятувальників. ДСНСникам довелось майже півсотні разів приходити на допомогу водіям на дорогах регіону. Із кюветів та заметів відбуксирували близько 200 автівок. Ще приблизно стільки ж населених пунктів області залишились без електрики. Щоб люди, які потрапили в складні життєві обставини через негоду, могли зігрітись, в регіоні встановили 3 мобільні пункти обігріву. Ліквідовували наслідки негоди весь понеділок і на Миколаївщині. Найскладніша ситуація на півночі області. Через замети зранку не змогли доправити хліб до Южноукраїнська, а в Первомайську оперативно розгорнули пункт незламності для водіїв, яких негода застала в дорозі. Рятувальники чистили траси і витягали транспорт за допомогою спецтехніки. Залучало 68 одиниць техніки, працювало 145 рятувальників. У Первомайському районі, де утворилися найбільші перемети, працювала спеціальна техніка ДСНС. Це шнекоротор, снігоочищувач та снігоболотохід «Богун». Рятувальники постійно моніторять ситуацію та у разі необхідності готові надати допомогу. В самому Миколаєві за минулу добу надійшло більше 120 заявок про повалені буревієм дерева. Вони падали на будівлі, дороги та дроти, що призвело до знеструмлення низки будинків. Водночас транспорт не міг виїхати з міста через перекриття трас. І лише надвечір понеділка більшість доріг розчистили. Відтак відкрили напрямки на Київ та Одесу. Стали заспокоювати в гідрометцентрі, мовляв, найстрашніше вже позаду. Наступний південний циклон буде характеризуватись значними дощами та штормовим вітром. Вони будуть небезпечними, але критеріїв стихійного не досягнуть. На дорогах сусідньої Херсонщини весь понеділок працювала важка техніка. Розчищали траси державного значення та місцеві шляхи. Вчора в день у Нововоронцовській громаді рятувальники допомогли водію мікроавтобуса, а на трасі Мар'їнка-Берислав – водієві легковика. Він не впорався з керуванням і на слизькій дорозі злетів у кювет. На Херсонщині розгорнуто 172 пункти незламності. Там люди можуть зігрітися та підзарядити свої гаджети. Медична сфера працює в штатному режимі, лікарі забезпечені всім необхідним, у тому числі генераторами та паливом для них. Місячна норма снігу випала у Черкасах за попередню добу. Епіцентром негоди стали обласний центр та місто Золотоноша. За метеорологічними спостереженнями, останніх 20 років наприкінці листопада такий сніговий колапс в області стався вперше. На один день діти черкаських шкіл перейшли на дистанційне навчання. Без світла одразу залишився 131 населений пункт. І щоб відновити електропостачання, до роботи залучили 139 бригад електриків. Комунальна техніка з таким обсягом опадів не справлялась. Чимало автомобілістів опинились у снігових пастках. Їм допомагали рятувальники та інші служби, які досі працюють у посиленому режимі. А в ДСНС знову попереджають про небезпеку, бо вже увечері в Україну завітає новий циклон. 28 листопада у Черкасах та області на дорогах ожеледиця. Ми закликаємо перечекати негоду вдома, якщо є така можливість. Рекомендуємо для водіїв бути особливо уважними, пригальмовувати на пішохідних переходах перед перехрестями і дотримуватися безпечної дистанції та швидкості. Для пішоходів переходити дорогу лише у визначених місцях. Олена Бринза, Марина Михайловська, Ірина Васюра. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.